Да, З вами то саме БЗД. Не бійтеся, всі свої. Дивіться на мене, на камеру говорите. Дивіться на камеру. Дивіться на камеру, я до неї справився. Блять, треба вебкам Макс нахуй ставити. Треба створити своє інтернет-телебачення. Телешоу. Але то треба буде в одну і ту саму годину збирати. Що буде, що неділі? Ця пісня буде про любов. А ти будеш п'ять? Котику, Мурчику, пусі, пусі, пусі. Котику, Мурчику, я всі зарив все русі. Котику, Мурчику, пусі, пусі, пусі. Котику, Мурчику, ясі зараз все зіструсі. Котику, Мурчику, ясі пусі, пусі, пусі. Котику, Мурчику, ясі зараз все зіструсі. Котику, Мурчику, пусі, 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 пусі. Котику, Мурчику, я всі зараз лопці з пусі. Котику, Мурчику, пусі, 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 пусі. Котику, Мурчику, я всі зараз лопці з пусі. Котику, Мурчику, пусі, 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 пусі. Котику, Мурчику, я всі зараз лопці з пусі. Котику, Мурчику, пусі, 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 пусі. Котику, Мурчику, я всі зараз лопці з пусі. Котику, Мурчику, пусі, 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 котику, Мурчику. Я всі зараз обіструсі, котику, Мурчику. Пусі, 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 котику, Мурчику. Я всі зараз обіструсі. Де туалетная бумага? Ні. Я знаю, що типу. Зараз подивитися. Я знаю, що коли типу посраєш і типу на унітазі лишається світ, це називається черкаш. Черкаш? Так. Ну, черкнуло, значить. Черкнуло. Черкаш. Ну, я. Ну ладно, не буду. Давай, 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 давай. У мене. Ні. Ну давай. Та ні. Будь мужиком, бля. Та ні, то за інтернет піде. Та ні, чоло. Не по тим пипкам. Та куда ти? Куда ти? Чого ти? Ну, блядь. Ні, ну я фамілія така Черкашина. Ну що ти, я не знаю, що там почав. Відки то та фамілія. Ну я якби Василь Коваль, там, ну видно, що батьки Ковалів. Але Черкашина, то таке. Таке, як Іван Каштан. Я це не казав. Я так. І нічого лічного. Та Ютуб нікому не розкаже. Я хочу відео про тампони, блядь. Добре буде. В інтернеті. Наступна пісня присвячується... Як завжди. Людям з... Альтернативно одарованих людям. Альтернативно одарованим людям Івано-Франківська. Роздумують собі, що по вулиці
Люди ідуть. Сука, батарея. Гівно до туалета, беруть з собою газету, на унітаз там присідають, читають. Ідуть до туалету, сідають до клозету, беруть собі газету. І мають три газети, і мають туалети, і що їм дурним ще треба? О, хоч кусочок неба! Читають про новини, політику, родину, у когось десь єднена, у когось Умре батьківщина. Полонина. Полонина. Україна. Батьківщина. Єдина. Сидять і далі. І тиснуть на медалі. Медалі. Медалі, заслужені медалі, взяли ветерани, то так в газеті другій журналісти написали. Писали про овочі, писали і про фрукти, писали там, читали про різні оборудки. А він сидів собі, читав він то щоднини, і став він, уявіть собі, міністром України! Україна, повернена, батьківщина, ненька Україна! І ось пора вставати, за собою прибирати, воду там спускати, і срати. Потім піджак тягати, значок туди чіпляти, і в люди виходити, про Україну говорити. Україна, батьківщина, полонина, рідна донька, Україна. Морська мінеральна вода, спонсор програми. Хто-то? Полонина. Батьківщина, ненька Україна. Та от прийшли часи, часи і люди вибирати. Вибирати. Бо ті же люди газету ту ж читали. Ти читали, вибирали в бюлетенях. Голосували.
потім. Я за нього. А я... За отого. Отого. А ти за ні за кого. А потім укладали різні там діла. Ненька Україна депутата родила. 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 Батьківщина. Родила. Полонина. Родила. Ненька Україна. І став він депутатом на чолі із мандатом. Мандат у нього велика, велика. Приходив він до ради. Ну так що, але посрати, посрати, почитати. І срати, срати, срати. І знову все по колу, і знову всі читають, і дивляться на нього, і воду не спускають. А він сидить все сере, бо йому там так добре, тепло і світло, мери. Україна, Україна, полонина, батьківщина, ненька Україна, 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 Україна. І ось прийшла та днина, мандату той складати. Просили написати, що зробив він за рік. А він їм не міг сказати, пішов тільки срати. Газету почитати і срати, срати, срати. Срати Україна, насрати Україна, насрати на мандати, насрати, срати, срати, насрати, нас є депутати, нас є мандати, нас є де посрати і газети почитати, тільки в нас. Єдина тільки в нас, окремо тільки в нас. Тільки Україна. За Дніпро! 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 За Дніпро! Ця пісня уйде в лучшие места Ютуба.